Щогодини в Україні вмирають 67 людей. Ця страшна цифра складається не лише з загиблих у трагедіях чи невиліковно хворих. Подекуди люди просто не отримують необхідне лікування. Аби такого не було, медицина потребує змін, впевнені учасники всеукраїнської акції «Година смерті». 6 червня медреформа розглядається Верховною Радою. Медицинська реформа – це найочікувана реформа в нашій країні, так як вона реально коснеться кожного з нас. Реформа должна привести к тому, чтобы отношения врач-пациент были упорядочены. Чтобы если пациент приходит в больницу, и если даже и платит за что-то, то он знал, за что платит, знал, кому платит. Грубо говоря, медицинская реформа в том виде, в котором она подается в Верховную Раду, она должна создать базис для изменения финансирования, системы финансирования медицинской помощи. Щоб максимальне кількість людей охватити цією допомогою. Вже 25 років в українській медицині не було жодних змін, зазначає голова неурядової медійно-адвокаційної групи Іван Красіков. Єдине, що відбувалося – зменшення фінансування цієї галузі. В результаті це привело до того, що безплатна медицина, як такова, в країні відсутствує. Тобто, фактично, у нас є стаття 49 Конституції, яка передбачає оказання безплатної, абсолютно безплатної медицинської допомоги во всіх учреждениях комунальної і державної власності. Але реально, більшість з нас на себе іспитала і знає, що це далеко не так. Найголовніше, щоб Верховна Рада України почала обговорювати медреформу. Цього не відбувалося. Організатори акції впевнені, що тут задіяні чиїсь корисні інтереси. Є велике лобі, яке противиться реформі. Воно дуже добре себе чувствує в Міністерстві здравоохранення, особливо в сфері закупок. Паралельно цьому процесу йде боротьба за пост міністра здравоохранення між рядом груп, старими, новими. І це теж дуже сильно впливає на процес реформ. Звісно, ці політичні ігри людей не цікавлять. Найголовніше для українців – вберегти здоров'я та своїх близьких. Достатньо препаратів не поступає в лікарні, тому я за цю реформу. Це, во-первых. Ну, а во-вторых, звісно, ну, це мій громадянський долг. В цивілізованих країнах предоставляються безплатні медикаменти, безплатне медобслуживання. Це важливо. Ну, мені більше, звісно, мабуть, як на рівні мами, а з іншої сторони, нас люди заслужують на те, щоб це було, як би, їм можливо було обратитися і не давати за цю услугу якісь гроші. Сьогодні перед будівлею обласної ради з'явилися контури людей, намальовані крейдою. Таким чином учасники акції нагадали владі. Доки Верховна Рада думає, чи голосувати за реформу медицини, вмирають люди. До очільників обласної ради та адміністрації дніпряни віднесли листи з проханням підтримати реформу медицини. Схожі акції пройшли по всій країні, наймасштабніше у Києві, під стінами Верховної Ради.